Всім привіт! Сьогодні покажу монетку Єлизавета Ярославна. Вийшла вона 28 липня 2022 року. Ця пам'ятна монета була присвячена Київській княжні, старшій доньці Ярослава Мудрого, за правління якого Київська Русь сягнула піку своєї могутності. У 1044 році Єлизавета стала дружиною норвезького короля Геральда Суворого. Після смерті Геральда Єлизавета Ярославна вийшла заміж за короля Данії Свена II Естрідсена. На версі монети розміщено на дзеркальному тлі малий державний герб України. У центрі орнамент з плетеним тризубом, який прикрашає залізну сокиру з інкрустацією, датовану 10-13 сторіччям. Праворуч і ліворуч стилізовані орнаменти, характерні для середньовічних Скандинавії та Київської держави. Напис «Україна» та рік карбування 2022 під гербом. На реверсі монети зображено стилізований образ Єлизавети Ярославни на тлі декоративного фризу, виконаного в стилі скандинавської різьби по дереву або каменю. Також розміщені написи, які наслідують давнє скандинавське рунічне письмо, вгорі Еліси в королеви Норвегії та Данії, внизу Олисава Єлизавета Ярославна. Тираж цієї монети складає 30 000 штук. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.